Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. Я ведуча Соломія Струс. І далі коротко про головні події дня. На Тернопільщині двоє людей померли від коронавірусу на Великдень. Поліція відкрила кримінальне провадження через порушення карантину у Почаївській лаврі. Військовослужбовці Тернопільської артбригади проходять навчання на Рівненському військовому полігоні. За добу на Тернопільщині померли двоє людей, хворих на COVID-19. Це 58-річний житель Шумська та 43-річна жителька Почаєва Кременецького району. Про це повідомила головна санітарна лікарка області Оксана Чайчук. За її словами, обоє цих людей захворіли коронавірусом 9 квітня і майже тиждень не зверталися за допомогою до лікарів. За минулу добу було два летальних випадки. Це житель міста Шумськ, 38 років, який не працював, інвалід, мав супутню патологію. Цукровий діабет, ішемічна хвороба серця, гіпертонічна хвороба. Він захворів 9 квітня, госпіталізований 16 квітня. Тобто тривалий час знаходиться на самолікуванні вдома. Госпіталізований у Шумську ЦРЛ з приводу цукрового діабету, гіпоглікемічної коми, обстежений як контактний 17.04. 18 квітня мазки на дослідження доставлені в обласний лабораторний центр. 19.04 видано позитивний результат на COVID-19. Помер 19 квітня. І другий випадок – це жителька міста Почаїв, Кременецький район, 43 роки, не працює. Захворіла 9 квітня, звернулася за медичною допомогою та госпіталізована 15 квітня. Також практично тиждень лікувалася сама вдома. Госпіталізована в терапевтичний відділ Почаївської районної лікарні з діагнозом пневмонія. Обстежена на COVID 17 квітня. Доставлено матеріал 18 квітня і результат виданий 18 квітня о 12 години вечора. Як позитивний. Хвора померла 19 квітня. Також Оксана Чайчук прокоментувала інформацію щодо смерті 76-річного монаха Почаївської лаври, в якого попередньо підтвердили COVID-19. Багато думок є супротив керівництва Почаївської лаври, яка не йде на контакт, яка обіцяла надати списки хористів, надати списки хворих, але по сьогоднішній день таких списків не подано і обстеження не відбулося. Тому даних про те, що помер монах і саме від чого, в нас немає. Поліція відкрила кримінальне провадження через порушення карантину в Почаївській лаврі на Великдень. Про це повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, пасхальне богослужіння розпочалось о 23-й годині. В цей час поліцейські зафіксували скупчення людей в храмі. Ще кілька десятків парафіян перебували на вулиці. Люди не дотримувалися дистанції. Також під час відправи духовенство відчинило двері монастиря. Віряни, всупереч встановленим обмеженням, почали заходити всередину, розповів Сергій Крета. За його словами, кримінальне провадження відкрили за статтею 325 Кримінального кодексу. Це порушення санітарних норм щодо запобігання інфекційним захворюванням. Стаття передбачає позбавлення волі від 5 до 8 років. Як розповів Сергій Крата, на Великодні свята в області працювали майже 500 поліцейських. Пасхальні богослужіння відбулись в понад 400 храмах. За добу в області виявили 24 нових хворих на COVID-19. Про це повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За добу в Кременецькому районі додатково зареєстровано 13 випадків, всі вони пов'язані з містом Почаїв. В Шумському районі 5 випадків, в Бучицькому районі 2 і по одному в Борщівському, Заліщицькому, в Козівському районах та місті Тернополі. В Лановецькому районі до вчора випадків не реєструвалося, зареєстрований перший випадок ковіду. Лишається таким, де не зареєстровані випадки, Підволочиський район. Під самоізоляцією в області знаходиться 2856 осіб. За словами Володимира Паничева, госпіталізованих на Тернопільщині 80 осіб, у тому числі 5 медичних працівників. Серед госпіталізованих 54 особи із підтвердженим діагнозом COVID-19 і ще 26 під підозрою. Загалом на Тернопільщині 414 хворих на COVID-19. Із них 384 – дорослі, 30 – діти. 34 людини вже одужали, 7 померли. Коронавірус підтвердили в таких районах. Монастирський район – 161 хворий, Кременецький район – 42, Бучацький і Шумський район – по 39, Заліщицький – 30, місто Тернопіль – 28, Чортківський і Козівський – по 22, Борщівський – 8, Підгаєцький – 5, Тернопільський, Гусятинський і Теребовлянський – по 4. Бережанський, Збаразький – по 2 та по одному хворому у Зборівському та Лановецькому районах. Жодного випадку захворювання на коронавірус не зафіксували в Підволочиському районі.
В Україні за добу коронавірус підтвердили в 261 людини. Загалом, як повідомив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко, на сьогодні в нас 5710 лабораторно підтверджених випадків коронавірусу. З них 359 пацієнтів одужали, 151 людина померла. Загалом коронавірус лабораторно підтвердили в таких областях, їх ви бачите на екрані. Найбільше хворих у Чернівецькій області – 906. Далі йде місто Київ – 850 хворих та Івано-Франківська область – 512 хворих. Тернопільщина сьогодні на четвертому місці – 414 випадків. Найменше хворих у Чернігівській області – 12 лабораторно підтверджених випадків коронавірусу. Військовослужбовці Тернопільської артилерійської бригади проходять навчання з бойової підготовки на Рівненському військовому полігоні. Це планові навчання, повідомив прес-офіцер Тернопільської артбригади Юрій Кульпа. Це Рівненський загальновійськовий полігон. Військовослужбовці відпрацьовують нормативи спеціальної технічної підготовки. Стріляють з кулеметів, протитанкової артилерійської системи, а також гармати 152-го калібру, розповів командир гармати. Наразі проводиться навчання з бойовою стрільбою. Ми отримали команду зайняти вогневу позицію. Вогнева позиція була зайнята вчасно. Після команди відкрити вогонь були здійснені постріли з гармат. Всі цілі було уражено. Завдання виконано успішно. Розрахунок по штатних місцях. Артилеристи проводять розрахунки, вдосконалюють точність у наведенні гармати та влучність пострілу, каже помічник керівника тактичних навчань лейтенант Олександр Стасіїв. Ми виїхали в район зосередження, де розгорнули артилерійські системи 152-го калібру. Наразі проводяться розрахунки, обчислення, і ми чекаємо наказу на відкриття вогню. Навчання на полігоні триватимуть до середини травня, повідомив прес-офіцер артбригади Юрій Кульпа. 1500 одноразових захисних костюмів для медиків пошиють у Кременецькому професійному ліцеї. Тканину для костюмів передала в ліцей обласна рада. Це 12 тисяч погонних метрів, повідомив голова обласної ради Віктор Овчарук. За його словами, купили тканину за спонсорські гроші, не з бюджету області. Враховуючи те, що сьогодні на ринку немає можливості закупити достатній кількості захисних засобів для медиків в боротьбі з коронавірусом. Власне, виникла тому така ідея, і ми з генеральним директором фтизіопульмологічного центру сьогодні її розпочали втілювати. У 2018 році це професійний ліцей професійно-технічної освіти, який сьогодні, скажімо, навчає тих людей, які будуть займатися пошиттям. Ми закупили за 4,5 мільйони професійну лабораторію з навчання і пошиття, тому сьогодні взяли матеріал, поїхали туди і ми з ними домовилися, що вони нам будуть жити, я сподіваюся, безкоштовно. Якщо ми порахуємо навіть сьогодні собівартість пошиття, то в нас буде вона виходити з тим, що ми за власні кошти закупили цей матеріал, то 80 гривень виходить за один костюм. Так? Якщо сьогодні брати власне, середню ціну ринку такого костюму, вона буде складати десь 300 гривень. Пошиті захисні костюми віддадуть медикам у ті заклади області, де лікують хворих на коронавірус, повідомив Віктор Овчарук. У селі Плотича Тернопільського району, що входить до Білецької громади, люди дотримуються правил карантину. Частина місцевих жителів, які приїхали з-за кордону, пройшли самоізоляцію, розповідає виконувач обов'язків старости села Плотича Євгеній Грицишин. Зараз в селі працюють магазини, пошта та фельдшерський пункт. Туди люди ходять по черзі та в масках. Більше про те, як живуть та чим займаються під час карантину, жителі Плотичі, розповість Ірина Трилюк.
До сільської ради Плотичі від Білецької громади, до якої входить це село, привезли продукти на Великдень для малозабезпечених сімей, пенсіонерів, одиноких та людей з інвалідністю. Таких жителів у Плотичі 29. Продуктові набори для них формують фахівець соціальної роботи Білецької сільської ради Зоя Пелешок та соціальна працівниця Оксана Тарас. Це є пасочка, це є кружельці, колбаски. Це є рулетик, значить, щоб було щось святкове, солоденьке до столику. Зараз ми ще почекаємо, що мають нам підвести, значить, до подарункових наборів. Це буде олія і, по-моєму, ще щось печиво. Це черга до поштового відділення. Добрий день. Добрий день. Хто крайній? Дякую. 84-річний Ярослав Хорош каже, прийшов заплатити за комунальні послуги. Правильно, я дотримуюсь карантину, тому що сам не хочу хворіти, а тим більше. Що в масці, тому що карантин зараз, і не тільки я, а всі в масках ходять. А прийшов платити за телефон, за світло, за газ. 681 гривня. Ви гривні не маєте? Дві маю. Давайте дві. Всі в масках, всі тримають відстань, всі на коридорі по одному чоловіку заходять в приміщення. Приймаю людей в рукавичках, в масках, маємо дезінфікуючі засоби, такі для кожного. Такі, щоб обробляти стіл. Виконувач обов'язків старости села Плотича Євгеній Грицишин каже, більшість магазинів та підприємств, які є у селі, працюють і під час карантину. Є 6 магазинів, 5 продуктових, які працюють тільки так само в обмеженому часі, відповідно, всі повинні в масках заходити, по одному-двох чоловіка. Крім того, в нас ще є будівельний магазин, але він закритий в зв'язку з тим, що коронавірус. Є в нас кубасний цех, який працює, бо мусить виробляти продукції. У фельдшерсько-акушерському пункті працює фельдшер Яна Шульга. Розповідає, що у селі проживає 400 людей, 12 із них нещодавно перебували на самоізоляції. Це особи, які повернулися із-за кордону. Вони вже пройшли двотижневий термін. От всі вони були під спостереженням сімейного лікаря. Ми з ними особисто зв'язувались по телефону. На даний момент лабораторно підтверджених випадків інфікування осіб, що проживають на території Плотичі, на коронавірус не виявлено. Бо ми маємо де засоби для прибирання, для дезінфекції різних видів. От маємо в достатній кількості маски, одноразові, є респіратори, рукавички є у нас в достатній кількості, костюм, бахіли, щитки. Також ми маємо бактерицидну лампу, щодня користуємося, двічі на день. Жителька Плотичі Софія Кузьма розповідає, що у селі під час карантину люди намагаються не виходити без потреби за межі своїх господарств і не контактувати з односельцями. Міста не їжджу, ніде не їжджу, тільки то, що десь колись до магазину піду. А чи до когось до себе пускаєте? Ніхто, до сусідів ніхто не йде. Як говоримо тако навіть на далекій віддалі. Ось сусідкою там чистою. Трохи зле, слухайте, бо мені виділили дочці громада 2000 на лікування в банк. Я просила, щоб так дали гроші, вони кажуть, що неможливо. Виробляй рахунок. Почала виробляти ті документи і не докінчила, бо вже почався карантин. Жінка каже, якщо й виходить до магазину чи до поштового відділення, то у масці. Має дві куплених, а одну пошила сама. Я її призбирала тут. Вона зложена в четверо. Скоренько я її вшила, я знаю. Взяла таку, мала нову простень, таку вузеньку, знаєте. Я випіру, погладжу, туди йду до магазину. О, отакого вона мені аж туди йде. Леонід Бобилюк живе у Плотичі, а працює у Тернополі. Каже, зараз у відпустці порядкує біля дому. Карантин, всі вдома. Є родина, допомагає робити ремонт. Всі сидимо, нікуди не виходимо. Лиця, що змінилося в селі? Змінилося дуже багато, тому що нема людей. От, практично рух бачимо тільки в магазин і до місця роботи там є кобасний цех, в лікарню йдуть на роботу. От, а так людей немає. Нікого, тишина.
дотримуються тої дистанції. Хтось говорить добрами, то навіть не підходимо. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Це всі новини на сьогодні. Я бажаю вам вдалого завершення вечора. Більше матеріалів переглядайте на нашому сайті і Facebook-сторінці. До нових зустрічей.